Побег из СИЗО в Киеве. Разыскивается подозреваемый в убийстве. Детали события пока не ясны. Исчезновение арестанта охранники Лукьяновского следственного изолятора заметили при проверке заключенных. Сбежавшему всего 19 лет. Зовут его Виталий Пушкин. Вообще, побеги заключенных из Лукьяновского СИЗО в Киеве – большая редкость. Всех, кто владеет любой информацией о сбежавшем, правоохранители просят сообщить по номеру 102. Це особа, яка ще минулого року нанесла тілесні ушкодження, замах на вбивство співробітника слідчого ізолятора, фактично там трубою проламало голову. Людина схильна до нападу, людина схильна до втечі, жодного контролю не було, вільне пересування по слідчому ізолятору. Оце основні причини, які дозволили зробити цю втечу. Вчора, десь після 3-ї години дня, останній раз цього в'язня бачили о 3-й годині, інформація така, що він повернувся звідкись, куди його повинні були вивозити, або там на суд, на слідчі дії, або на суд. Він повернувся, йому сказали, ну йди до своєї камери. Ну от він і пішов, його шукають досі.